Сьогодні очікуємо включення від наших чудових і чарівних кореспонденток. Його заступник Арсен, Антон Геращенко. Завжди на вістрі. Перед виїздом їх повністю Я підкреслю вашу природну красу. Я не роблю з вас Бреда Піта, я роблю з вас... Анджеліну Джолі. Ну, з тебе можу Анджеліну Джолі зробити. Ти гарно виглядаєш, не поправляй волосся. Який вигляд тепер мають оновлені КПВВ, розказуй. Так, вітаю Катю, дякую за комплімент. Подивіться далі. Фактично, ця людина керуватиме... Керуватиме, так. Невже ти щось знімаєш, і мені треба щось сказати? Кажуть Евеліна Михайленко, і підсумки – це одне єдине ціле. Найкраще в світі. Це ти наскільки зайнята людина? Розривають на всі боки. Кишеньки тут, все супер. Рибальський півострів Києва, от багатоповерхівка, і ось там, аж на 11-му поверсі, 5-й канал, там працюємо ми. День розпочинаємо із ліфту. 37 секунд уверх і 37 секунд вниз. Зранку й до ночі. Новини. Журналісти 5-го не втомлюються працювати. Біжу, бо запізнююся. Має вмикатися Ірина Сисак, а в нас іще не все готово. Скажи, будь ласка, ти хоча б колись відпочиваєш? Ну, запланувала через кілька тижнів. Один вихідний. Алло, доброго дня. Скажіть, ви отримали наш запит? Бачите, навіть під час нашого інтерв'ю Оленка переривається. Робота кипить. Мені дуже складно спілкуватися з пересічними людьми, бо вони мені нічого не винні. Найлегше з політиками, бо вони винні за визначенням. Ну і взагалі я вважаю, що завдання журналіста – це слідкувати за владою. Обов'язковий елемент в роботі журналіста – все розпланувати з редактором. Тоді беремо оператора і на зйомку. Дуже люблю приходити сюди. Виїхала около 5 груп. Пристібнулася і проходить наш день. А день журналіста 5-го по-різному. Все може бути як на спокійній прес-конференції, так і в постійній небезпеці, приміром, на українському фронті під кулями. Вовочка, зайди сюди, Вовочка, пожалуйста. Знатися варто на усьому. Журналісти всезнаючі дилетанти. Вони розуміються на всьому, але потрошки. Помилилася чи не помилилася в прямому помиленні? Помилилася чи не помилилася? Жодного разу не помилялася. Як можна помилятися в прямому ефірі? Ти інформуєш населення. Часом не доїдаємо, не досипаємо. Не завжди встигаємо відповісти на важливі дзвінки від рідних. І все це, щоб першими розповісти про головне. Ми працюємо для вас. Мирослав Солонар та Віктор Сніжко, 5-й канал.